Дозвольте так само і в імені усіх наших владик подякувати владиці архієпископу за гостинність, за те, що ми справді могли перебути такий дуже гарний, глибокий час в молитві, в слуханні Божого Слова, але теж так вигідно. Всі владики зауважували, що було дуже тепло. Навіть дехто скручував батареї. Хочемо сподіватися, що можливо таке тепло, це є тепло нашого церковного буття і зачливості один до другого. Ще раз хочу від імені всіх наших владик вас привітати з 10-літтям інгресу на служіння архієпископа і митрополита Львівського. Але також ми знаємо, що це є вже друга каденція вашого служіння як президента єпископської конференції Римо-католицьких єпископів України. Тому хочемо подякувати за те все добре, що було в тих 10 роках. При тій нагоді хочу теж представити вам, владики, нового нашого співбрата, нового єпископа нашої церкви, якого ми отримали упродовж останнього року, можливо, вже всі ще його знають. Це є владика Петро Лоза, єпископ-помічник Солтайсько-Жовківської нашої єпархії. Він походить з родини отців редемптористів. До цього часу він виконував різні служіння, але останньо він був парохом нашої парафії в Чернігові на півночі України. А тепер Чернігова переїхав до Жовкви і допомагає владиці Михайлові Ковтуну, який тішиться.